Козасарку! Зараз продовжуємо. Формує вирок, бігайтеся по колах. Ви вибираєте собі будь-яке коло, маленькі дівчатки, і танцюйте червоні кіл. Волонтери, будь ласка, беріть маленьких. Коло. Беріть, будь ласка, червоні, зелені. Рожеві є сині, фіолетові. Фіолетові є, червоні. А, червоні вже були, так. Все, готові, так? Будь ласка, коло. Станьте принаймні так, щоб ви не заважали одне одному. Розійдіться, будь ласка, собі, щоб ви не заважали кола колу. Фіолетове коло, так? Ну, підніміть руки, фіолетове коло. Будь ласка, посуньтесь трошки далі, або в бік. Зараз вже. Добре, кінь добігає. Все, так, дивіться, тепер... Маленькі дітки в коло ставали. Червоному так зробили. Ось, бачите, маленькі діти зайшли в коло. Ось, і вони... Молодці, так. Маємося повторити. Все дуже просто. Танцюємо перший раз. Раз, два, три, чотири! Ти моя дуль,
учасникам. Танцюємо ще раз за Зольку. Танцюємо ще раз, будь ласка, підключаємося. Запросимо до наших ведучих танцювати також за Зольку. Зозулька! Ще раз, Зозулька. Мені дуже трусно, але нічого. Якось через мою призму перегляньте, будь ласка, як в нас танцюється Зозулька. Ось це мій віночок на дівчинці, я його робила минулого року. Для пані Лесі, він ще тримається. Дуже добре. Давай, це кара господня, ми постійно тільки робимо, що знімаємо. Ой, ну ти що дура, ну Катя, ну чесне слово. Ну. Ось як танцюєш. Тільки моя Катя ось така. Бачите, подивіться. Тільки нас молоді. Тут і четверта школа, і перша школа, і третя. На жаль, другої немає, тому що вони не приходили на репетицію. Але, мабуть, хтось все ж таки прийшов просто так, бо дуже простим малюнок танцю можна долучитися до нього прямо тут в процесі. Дуже класно, і мені шкода, що в моєму дитинстві, в юності не було таких свят, і ми не знали цих традицій. Дуже гарно, що такі в країні якусь будує, воно вже росте, як українських традиціях, любить і шанує свою батьківщину і всі зернянські вже і традиційними, вже в їхньому розумінні, в їхній свідомості, вони вже нормальні, вони вже такі дуже сучасні, без них вони вже будуть своє життя не будуть якось приймати. Тому що це дуже класно, весело, бачите як? Звичайний Великдень можна перетворити. Звичайний, звісно, але це ж такий більш християнський Великдень можна перетворити на таке. Великдень триває, як ми знаємо, 40 днів самого дня Великдень. Я прошу вийти в центр площі найменших. Зараз будуть для них невеличкі забави. Для найменших будуть забави. Для найменших будуть забави. Давай, Катруся, ну що ти, як прямо не знаю. А моя Катруся ходить за мною, як теля. Вона допомагає. Будь ласка, до мене підійдіть найменші дітки, хто хоче взяти участь у забавах. Давайте хочемо. Добре. Вас багато. Вас не подолати. Так. Мені потрібно 10. Для першого конкурсу лише 10. Всі візьмуть участь, але так. Зараз я відбираю на цю сторону. 1. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, всі по черзі, 9, 10. Так, всі чи поки що відійдіть сюди, ви теж візьмете участь. Так, будь ласка, трошки в сторони. 10, яких я відбирала, стають в різні. Кого я поки що не обрала, станьте на ту сторону. Тільки дівчата, кого я обрала. Так. Сюди одна. Перша. Станьте в одну колону. Шеренгу по цій лінії. І за між вами йде десь назад.
знімаю, три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я тобі того разу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повернись назад, хто тільки що відійшов. Ти назад повернись. Так. Так, мені потрібні писанки. Дивіться, діти, на відстані. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кроків від вас будуть знаходитись писанки. Будь ласка, розкладіть, зав'язувати очі, починаючи з цієї дівчинки. Починаючи з цієї. Так, ми зав'язуємо вам очі. Наступного разу станьте за спеціально. Вісім, сідаєте і починаєте шукати свою писанку. Хто знайде писанку першу? Писанка. Хто ще з дорослих? Допоможіть, будь ласка. Зав'язувати очі, буде швидше. Та ті, хто не бере участь, трохи посуньтесь. Ще трошечки, щоб вас не здавили. А ви будете підказувати, де ці писанки знаходяться. Добре? Так, зараз. Трохи писанки. Така естафета складна. Треба запам'ятати, де писанки знаходяться, щоб потім їх взяти. Це складно. Я випробую. Зараз ми відійдемо, щоб загальний план зробити. Вісім кроків. І потім вісім. Один, два, три. Почали! Є переможниця! Так, так. Один, два. І хто третій? Хто буде третім? Три. Є! Все, у нас є три переможниці. У нас є три переможниці. Будь ласка, до мене. Один, два і третя. Хто буде третім? Ти так, ти була третя. Так. Будь ласка, ви отримуєте свої смачні подаруночки з завданнями. Хто ще хоче взяти участь? Добре. Ті, хто брали участь, будь ласка, відійдіть назад. А зараз я обираю ще 10. Давайте ми домовимось, всі візьмуть участь. Добре, тільки по черзі. Давайте. Два. А я казала, що так буде. Чотири. Будь ласка, хто з волонтерів, допоможіть мені. Давайте. Є такі. А давайте ті, хто хоче не на призи, будуть змагатись. Хто дійсно хоче, так? Два, три. Чотири. П'ять. Сім. Вісім, дев'ять, десять. Так.
Всі інші, хто не беруть участь, будь ласка, відійдіть трохи назад. Аби шикуйтесь в лінію, поки що волонтер розкладає писанки, а інші зав'язують вам очі. Кого я відібрала? 10 людей. Так, тут забагато. Станьте, зрозуміш вам. Добре, наступну. Шикуй там. Зробіть одразу між вами більшу відстань. Будь ласка, ті, в кого не зав'язані очі. Відійдіть трохи назад. Ілона, отут. Корни і відходьте. А я буду розставляти. Трохи в сторону. Тепер ти сюди. Богдан! Так, будь ласка, ті, хто не бере участь, відійдіть трохи назад, не треба битись. О, все ж таки, поливаний понеділок відбудеться сьогодні. Сьогодні будуть поливати. І це правильно, тому що ритуал повторюється. І це дуже добре. Адже коли на нашому прямому ефірі були наші організовані, ви дуже повинні. Бачите? Сьогодні треба спішати. Один, два, три, почали! А ось. Перший буде... Цього хлопчика Даню ми знаємо. Всі спорились, але є у нас чотири перші. Чотири перших місця, як це так? І переможці отримали, так? Будуть ще інші конкурси? Ще буде два конкурси, інші? Буде ще інші конкурси. Так, будь ласка, команда найменших шикується на лінію.
Батьки допомагають. Робіть між ними велику відстань. Добре? Всі, будь ласка, трохи. Так, зав'язуємо очі. Ти хто прийшов? Будь ласка, ще трохи назад. Це легло на плечі 4-ї школи, так як я бачу, Влад культури не долучився до святкування, до допомоги. Вони все роблять самі, це складно. Зараз малеча, така зовсім малеча-малеча, бере участь. Волонтери допомагають, їм зав'язують очі. Так, всім вистачило пов'язок. Це майже шокіль зада. Маленька. Метр, щоб не зробили. Нічого не видно? Чи щось там все ж таки видно? Так, зараз тут виходить красненький. Все стоїш добре. Добре. Так, тепер ми трохи рухаємось. Вже ближче. Ще є трошечки, два кроки. Нас постійно поглядає. Дякую за те, що ви на роботах. Постійно тримати правою рукою. Стримуйся, говорить і ловити кожний момент дуже прикро, але сьогодні нас дивиться одна людина, тільки що було дві, я від 2015 року, місто Южне, Одеська область. Сьогодні ми на гаївках великодніх, що сьогодні, як за слов'янськими традиціями, відбувається постійно жителі західних районів України, але на нашому місці тут багато живе патріотів. Так, будь ласка, тих, хто підтримує, шанують традиції слов'янські і українські, і ми тому і знаємо, як треба себе поводити так, на великодніве взагалі не обережними кроками, малярами. Один, два, три, почали. Знаємо про традиції України. Оп, оп, у нас вже є один переможець. Там теж. Карапузи перемагають. Молодці. Всі отримують подаруночки смішні. Маленькі так. Хочу почути ось такі подаруночки. І поки маленькі розбирають подаруночки, у нас останнє змагання, в якому можуть взяти участь всі. Так. Що жива моя Люба? Моя Люба не хоче брати участь, нічого не будь ласка, найменші, які тільки що брали участь в останньому конкурсі, шукуються тут. Найменші. Втомилися, у нас така є тут дівчина гарна, вона зараз іде. Бачите, як Богдан, супер, як тут? Модель. Іди до мене. Така слов'яночка. Більш вона... Іди до мене. Не на україночку, але за наша... Втомлена молодь, яка танцювала. Вони посідали тут. Найменше підійдіть до мене. Танцювали багато. Ось отак зараз виглядає наша площа. Перед... Найменші. Так, отакі як ця дівчинка. Так, я тут, от тут. Позаду вас. От найменші такі як дівчинка. Що тут? Зараз ми будемо знімати і показувати вам загальний план. На якому
останній. Друга команда збирається біля мене. І третя біля Богдана. Ось Богдан. Третя команда біля Богдана. От, команда найменше. Тепер стаємо організаторами цих гаївок вже. Давайте, команда моя, будь ласка, дівчатка, скоріше. А ви шикуєтеся, один за одним. Один за одним шикуємося, дівчатка. Імені Вічеслава Чорного. Це четверта южинська школа, яка є використана. Ось, наша лінія старту, бачите? Незважаючи на те, стаємо. В Україні є українська за мною. Стаємо, стаємо, стаємо. Одна за одною. Станьте одна за одною. Мені по маленькій дітки. Хто найменше, отам дівчинка маленька. Стаємо, швидесенько, швидесенько. Підтрималися постійно, впроваджуються всі традиційні українські заходи. І коли щось де якогось свята міського чи загальноукраїнського вони готуються, то це завжди якесь диво і щось новеньке. Кожного року вони нас дивують режисерськими задумами, адже традиції українські, вони дуже цікаві, їх дуже багато. Тому вони дивіться, в чому полягає питання. У нас є цілюють. Три потяги. Отже, Одеса, Київ. Львів і Харків. Харків. Ви біжите по черзі. Біжить перший у гаї навколо мене. Підчіпляє другий вагончик. Біжить за третім, розумієте? І так з батьками на час змагання, добре? Вони вам їх потім повернуть. Ніхто з чого почув в самих воротах не біжить. Давай ти біжиш перше, Діанка. Біжить, Діанка, біжить, біжить, біжить швиденько. Обходить мене, повертається, бере другу дівчинку, як тебе звати? Не хочу, хлопчика. Вони біжуть, біжать вже вдвох. Біжать вдвох. Бігають старшого учасника, і поки не закінчиться вся команда. Залізна дорога. Всі зрозуміли? Ну, зараз ми подивимося, отож, як. Отож, один, наша українська залізниця працює. Три, почали! Так, Одеса. Обережно! Як патріотичніше! Не випускаємо! Руття! Одеса, Київ! Розривайтесь! Обережно поїзди, щоб не... перемагає! Одне одну! Не зачіпали! Обережно!
технічно, правильно. Але переможці дві команди. Команда найменших учасників. Київ-Одеса і команда Харків-Одеса. Теж Харків-Київ, теж молодці. А всі не засмучуйтесь. По собі. Тепер запрошуємо наших волонтерів. Останній крок вже, останній штрих. Будь ласка, діти, всі писанки віддайте мені, добре? Зараз волонтери формують велике коло. І для того, щоб знову розігрітися, ну, волонтери, учасники, люди, які танцюють з нами, утворюють коло і танцюємо одну велику загальну зулульку. Ще раз. Давайте, швиденько, волонтери, швиденько збігайте і повертайтесь до роботи зі мною. В коло стають координатори груп. Увага, координатори груп. З напарником. Тобто від кожного кола по одній перші збирайтеся. Так, стаємо велике коло, формуємо, волонтери, будь ласка, швидше. Формуємо одне велике коло, маленькій їхній парі волонтерів. Об'єднуйте коло. Друзі, формуємо коло, швидше. І зараз вже починаємо. Давайте, готовність. Готові? Стали і починаємо танцювати. Yeah.
Не останній танок. Відчуємо наш королівський княжий танок. Ще один танок. Королівський княжий. Це попара. Запрошуємо всіх учасників, які вас спостерігають. Приєднуйтесь до нас. Це зараз буде дуже красивий і дуже простий танець. Встаємо. Пара. Пара. Трохи до проспекту посуньтеся. Зробіть красиве велике коло, щоб ніхто нікому не заважав. Так, щоб ніхто нікому не заважав і щоб не було дуже великих. Так, давайте, мені здається, затісно. Тут діткам взагалі дуже-дуже-дуже тісно. Зараз вже одіватися, що витримають. Бо дуже-дуже спекотно. А потім ще поливаний понеділок все ж таки відбудеться, адже приїхала там наприкінці. А в площі стоїть вже пожежна наша машина. А моя красуня вже плаче. Ходить за мною. У тебе є можливість сісти, піди, будь ласка, до волонтерів і ставте посиди. І що ти мучаєшся? Пані до волонтерів! Будь ласка, ось тут дуже багато дітей. Волонтери, будь ласка, допоможіть. Зараз готується останній танець. Всі по парах розійшлися, кажуть, що він дуже простий. Але подивимось, як його будуть танцювати наші учасники. Я тебе прошу, пойдем, пожалуйста, присядь. А вот зачем ты вредничаешь? Вот не хочешь и мучаешь. Ну, хочешь мучиться, ну. Зачем ты мучаешься? Ма, підійди до нас, танцюється, знають. 8 кроків вперед. Назад, дивіться. Одне до одного підстрибуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пробуємо робити тільки кроки. Без стрибків. Вісім кроків вперед, вісім назад. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виходить. Далі пробуємо підстрибувати. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Запам'ятали? Коли ця комбінація рухів буде повторюватися у колі, увага, зовнішнє коло перебігає до наступної людини. До наступну таку комбінацію ми танцюємо вже з іншою людиною. Перетанцювали знову. І так ми просуваємось вперед. Пробуємо під музику. Волонтери, допомагайте тим, хто не знає цього танцю.
прошу про вибачення, ми шукаємо музику. Одну секунду, зачекайте. Зараз невеличка затримка, шукають музику. Ну нічого, і буває. Замалено.